Нещодавно в залі засідань Лубенської міської ради за дорученням міського голови Олександра Грицаєнка керуючий справами виконавчого комітету Лубенської міської ради Валерій Даценко вручив 14 демобілізованим учасникам АТО та членам їх родин санітарно-курортні путівки для відпочинку та лікування у санаторіях міст Миргорода та Полтави. Словами Валерія Даценка, на оздоровлення лубенських військовослужбовців, учасників припинення конфлікту на Сході було виділено 95 тисяч гривень. Перші 14 путівок міська рада придбала на загальну суму 56 196 гривень. 8 військовослужбовців вже поїхали відпочивати до Миргорода, ще 3 пакують валізи. Протягом травня та червня сума, виділена на закупівлю путівок до оздоровчих установ, буде повністю використана. Директор Лубенського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Віктор Цимбал детальніше ознайомив військовослужбовців із організаційними нюансами поїздки та побажав солдатам гарно провести час. Валентина Власенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».